Добрий вечір, шановні брати і сестри. Прізвище Тищенко зараз дуже популярне. Сідайте, будь ласка. То я думаю, що ви вже мене не забудете. Будете пам'ятати завжди. Пастор Філіп, пастор Ніна, дуже дякую вам за запрошення. І за все інше дякую, за ваше благословіння для наших пастирів. Дуже дякую. Ще хотів би сказати кілька слів, що я захоплююсь тим приміщенням, яке ви збудували тут, і вважаю, що, мабуть, все-таки це саме велике церковне приміщення з усіх церков, і православних, і католицьких, і греко-католицьких, і навіть протестантських. Тому у маленькому містечку Вишневе ми маємо приклад великої церкви, великого приміщення. І для мене це виклик, тому що коли я дивлюсь на такі грандіозні плани і бачу, як Бог вас благословив в цих планах, то, звісно, хочеться догнати. Ну, хоча б в розумі, як це все сталося, да? От, тому дякую за приклад, дякую за запрошення. Радий бачити стільки світлих, добрих людей. Не так часто я багато світлих людей бачу. Хай вас Бог благословить. Амінь. Я взяв у пастора Філіпа дозвіл прорекламувати свої 10 книжок, які я завів в такий бокс і називав їх «Школа наставника». Тут є от все те, про що у вас бачення. Тому от і про те, як людей приводить, і як то, як їх залишати в церкві, як їх наставляти, як їх робити пасторами, і навіть як їх привести до зцілення, звільнення від бісів, зцілення душі, вирішити всі їх родинні проблеми і зробити їх багатими на гроші. Амінь! Тому ви можете придбати. Придбайте, будь ласка, це я відірвав від себе, правда. От я всього 300 штук таких напечатав, і думаю, поїду до пастора Пілипа, заберу. Вони кажуть, та вже ж розкидалися. Кажу, та ладно, давайте візьмемо трошки. Все, проповідуємо про те, що нам потрібно відкривати церкви. Слава Богу, у вас дуже гарна атмосфера, така, що прям українська мова сама л'ється. От, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Шановні брати і сестри, і я дуже радий, що у вас є таке бачення відкривати церкви. І знаєте, це те, що зараз потрібно. Звісно, ми маємо вашу церкву, яка є приклад великої церкви, великого приміщення. Але, на жаль, ми не можемо сказати, що всі церкви можуть бути великими. Церкви можуть бути різними. Як каже статистика, що більшість церков, вони доходять десь до 200 людей, і вони зупиняються. Ну, звісно, коли ти маєш хороший, гарний приклад свого пастора, ти тянешся туди. Але якщо у когось церква не така і велика, наприклад, да, то не потрібно там сильно засмучуватися, падати духом і казати, о, там в мене нічого не вийшло. Просто візьми і відкрий ще одну церкву. І в тебе буде дві церкви по 200 чоловік, це буде 400. Якщо ти відкриєш три церкви, то буде три церкви по 200 чоловік, і в тебе буде 600. Якщо тебе буде 600, то вже можна і не засмучуватись зовсім. Можна вже жити якось, да? Навіть колись машину Бог тобі дасть. Так от, що важливо для відкриття церкви? Що важливо для відкриття церкви? Знаєте, є такі чотири важливих речі, які я виділив за час свого служіння, за час свого життя. І я вважаю, що ну, це важливо. Це важливо знати, це важливо розуміти.
І без цього, скоріш за все, не потрібно навіть починати служіння і починати відкривати церкву або ставати навіть пастором. І я перерахую ці чотири речі. Це перше – це откровення. Откровення, яке потрібен, щоб мав пастор. Друге – це бачення. Третє – це помазання. І четверте – це команда. Нічого складного. Але служіння Богу, воно початись повинно не просто з того, що ти надихнувся на якійсь конференції і кажеш, ой, так я захопився оце цим бажанням відкрити церкву, як один казав, нарешті зможу з шахти звільнитись. Знаєте, люди іноді думають, що зараз я зміню свою роботу фізичну, на працю прапастора, буду ходити з папочкою, з портфелем. Всі будуть казати, о, пастор, вітаю, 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 вітаю. Ні, цього мало. Просто надихнутись мало. Потрібно мати откровення. Знаєте, хто має откровення? Откровення мають не всі. Деякі люди прожили все своє життя, і вони так не отримали ніякого откровення. Чому? Ну, тому що для того, щоб мати откровення, тобі потрібно любити молитву. Знаєте, якщо ти не любиш молитву, можеш займатися чим хочеш. Тільки, пожалуйста, не лізь в пасторство. Ти там будеш заважати людям. Ти будеш приносити проблеми людям. Але якщо ти полюбиш молитву і будеш мати в своєму житті час для спілкування з Богом, для вивчення Слова Божого, якщо ти навчишся виключати свій телефон і переключатись на Бога, і ти будеш виділяти час для того, щоб служити Богу в молитві і вивчати Слово Боже, я тобі скажу, що в твоєму житті прийде. В твоє життя прийде откровення. І от що сталося одного разу з апостолом Петром, який, до речі, і став пастором першої церкви. В Матвія, 16 розділі, 15-19 вірші, Ісус питав своїх учнів, за кого мене вважають люди і за кого ви мене теж вважаєте. Хто я для вас такий? І різні люди перераховували різні речі, а Петро, він такий сказав, каже, я знаю, хто ти. Ти Христос, Син Бога Живого. На що йому відповів Ісус Христос, що не плоть і кров тобі це відкрила, а Батько Небесний. Амінь. Чим відрізнявся Петро від інших людей? Чим він відрізнявся? Та, я вам скажу, особливо то нічим. І характер у нього був такий же, як у всіх. І проблеми в нього були такі, як у всіх. Можливо, навіть більші проблеми були, ніж у інших учнів. Але у нього було откровення. Що таке откровення? Откровення – це не те, що ти просто для себе вирухував. Да, там, от мені це подобається, це мені не подобається. Откровення – це те, що попало в твій дух, і воно не змінюється, не зважаючи ні на які обставини. Амінь. Знаєте, люди змінюються, бачення змінюється, змінюються погляди, змінюються якісь думки. Знаєте, от я колись років так 20 назад я казав, якщо у тебе дома живе собака, то ти грішник. Вони казали, чому? Я кажу, тому що написано «всі пси в ні». От. Ну, потім у мене з'явилася донька, яка ходила на мене так, дивилася, і каже, папа, я хочу собаку. І вся моя теорія, вона рухнула в один день. Зараз у мене вдома живе собака. Знаєте, по поводу собаки це не було откровення. Це просто були мої погляди. Погляди змінюються. Знаєте, така дівчинка, скільки вам лет? 25. Слухайте, ну які 25? Вам вже 40. Я ніколи не міняю своїх взглядів. Так от, дорогі браті і сестри, що я хочу вам сказати.
що погляди змінювати – це не гріх. А от откровення – це те, що не, ти не можеш це змінити. І от навіть коли Петро, він відрікся від Ісуса 3 рази, ви розумієте, це був ну, такий удар. Він пішов, він бросив служіння. Він так все бросив, каже, я пішов ловити рибу, все. І ті учні дивились на нього, це наш перший пастир, да, ну пішли ми. І вони пішли туди, да? Але откровення ти його не зміниш. Откровення – це те, що попадає в твій дух. У мене є один товариш, такий пастор з Африки, я його дуже поважаю, да, Хавард Мілс, і він каже, я оце, каже, вчу людей. І каже, деякі люди, з яких я вчу, довго вчу, да, вони там семінари, вони такі, ну, я б сказав, скажені семінари. Вони починаються о 6 ранку і закінчуються о 10 вечора. Якщо якась людина засипає, його поливають водою. Кажуть, вставай, слухай, да. І вони там отак сидять всі, слухають, да, там хтось уже навчився з відкритими очами спати. І він каже, я так учу. Деякі люди, каже, от вони отримують це откровення. Знаєте, слово, людина повинна, щоб слово вона впіймала в свій дух. Амінь. Впіймала. І одна жіночка, вона працювала в Лондоні, в банку, вона під'їжджала... Під'їжджала до банку завжди, вона під'їжджала в Лондоні на своєму двохдверному БМВ, вона виходила на отаких каблуках, вона отак от йшла в банк, вона сідала там, працювала, і потім поїхала до нього на конференцію, вона слухала, і потім отак клац! Прийшло слово, прийшло откровення. Вона все бросила і поїхала в Малі місіонером. Тепер вона живе в солом'яному будинку і готує їжу на вогнищі. І в неї 600 людей в церкві. Що може взяти людину з банка, з Лондона, з двохдверної БМВ і перемістити в Малі? Тільки слово від Бога. Тільки откровення. Ніколи не починайте нічого робити, не маючи откровення. Полюбіть молитву. Якщо ви будете довго молитись, довго поститись, довго шукати Бога, откровення 100% прийде. Коли ти знаєш, ти точно знаєш, що це воля Божа для твого життя, то нічого цього откровення вже не змінить. Відступив Петро, але це не змінило його статуса, його позиції. І до сьогоднішнього дня ми знаємо, що Петро – це пастор першої церкви. Амінь. Що друге важливо? Що важливо друге? Друге, брати і сестри, це наше бачення. Книга пророка Осії 4.6, ну, на українській мові тут написано, що погине народ за те, що немає знання. Я думаю, що знання, воно формує бачення. І в російській сказано, буде унічтожен за недостатком ведення, як ти отверг ведення, отвергну тебя от священного действия. Що є ведення? Що таке бачення? Що таке бачення? Знаєте, коли Мойсей був в пустелі з своїм народом, і Бог хотів показати Мойсею бачення, як будувати Божий нарід, да, як його будувати. Тому що ну, євреї, ну, якби вони по генетиці були Божим народом, але по суті вони не були Божим народом. Вони жили в Єгипті, вони там служили цим єгиптянам. І Бог підняв Мойсея нагору на 40 днів. 40 днів Мойсей отримував бачення. З цього бачення вийшло 5 книжок. Які вийшли 5 книжок? Да, 5 книжок вийшло. Буття, Ісход, Числа, Второзаконня. Що ми розуміємо? Ми розуміємо, що Мойсей, він отримав
отримував бачення. І тому, коли він спустився з гори, він каже: послухайте, от скинію потрібно будувати з оцього, з оцього, з оцього, з оцього. І знаєте, що він мав? Він мав кучу деталей. Що таке церква? Це деталі. Деталі. Як деталі російської, української? Так і є деталі. Да? Це мій хороший товариш Дмитро Керченський каже, якщо людина не вміє, не може вивчити українську мову, це інвалід, якому потрібно вступати місце в автобусі. А чому? Ну тому що, каже, наприклад, як буде українською риба? Риба! А дерево як буде? Дерево! Тому українську мову знають всі. Ну, тільки не всі хочуть нею розмовляти, да? Що таке бачення? Це деталі. Нам потрібно знати багато деталей. В прославленні є дуже багато деталей. Коли ми приводимо людей до Бога, є дуже багато деталей. Коли ми будуємо домашню групу, дуже багато деталей. Коли ми робимо евангелізацію, знаєте, все залежить від деталей. Один отак розпластався вже призив до покаяння робить, а ніхто не виходить. Не виходить і все. Всі так стоять. Каже, ви в ад пойдете, а не, да, пойдем. Ви, я, да, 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 да. І все. А другий, він отак щось каже таке, ти навіть сам не розумієш, що він каже, а всі встали і щось пішли. Чого вони всі пішли на покаяння? Тому що це детали, розумієте, це якісь такі речі тонкі, можливо, не всім зрозумілі. Але від них залежить дуже багато речей. Наприклад, коли ти будуєш церкву, ти повинен знати дуже багато якихось таких мілких речей, як Моїсей. Він же прийшов, позвав цих усіх художників, там, плотників, всіх позвав і каже, дивіться, от коли будете робити цю стійку, да, там, зробити, і це з бронзи, а це з серебра, а цю шкуру покрасти в синій, а тут крючок повісти. Звідки ти це все знаєш про крючки, про шкури, про це, коли ти багато спілкуєшся з Богом, крім Бога, тобі ще потрібно спілкуватися з віруючими людьми, з якимись пасторами, лідерами. Чому? Тому що є досвід світу в будівництві церкви. І ми не можемо сказати, о, мені все Бог відкрив. Це тільки один пастор Сандей так казав. А так всі люди знають, що є ще досвід поколінь. І якщо я приймаю досвід поколінь, то я розумнішаю. І мені потрібно і откровення, і досвід поколінь. Як будується церква? Як росте церква? Як відкриваються нові церкви? Знаєте, я от маю двох друзів таких. Двох друзів, вони оба з Африки. І обох я дуже поважаю. Знаєте, це от Даг Хавард Мілс і Ансел Мадабука. От, ну, дві такі людини, чорні, той з Нігерії, той з Гани, я їх обох поважаю. Мадабука такий він, знаєте, в них, в африканців, вони багато перцю їдять, в них такий голос. От уже, як він балакать починає, вже кажеться, що це помазання. От. І коли Мадабука приїжджає сюди, наприклад, в Україну, він отак проповідує. І всі так встають. І буває таке, що він так проповідує півтори години, всі стоять отак. І колись він мене позвав до себе в церкву, я приїхав, він каже, будеш у мене проповідувати. Я подивився, звісно, на цю Нігерію, думаю, Господи, Боже мой, можете вчити нас всьому, чому хочете, тільки не життю. Так от, я приїхав до нього в церкву, і він мене привів в своє приміщення, свій зал, там таке приміщення, ну, десь там на 2000 людей, да. Потужне прославлення, потужна команда, ну, було на служінні там 300, може, 400 людей, може, це на мене так мало прийшло, я не знаю, але, ну,
так от було, знаєте, що було, то було. Була конференція, я там за всіх молився, там, до речі, такі нормально африканські беси виходять, навіть швидше, ніж українські. Так от, коли я там проповідував, і я спитав, кажу, пастор Анселм, ви же, а він, ну, він апостол, знаєте, він апостол, він, ну, каже, що він апостол, да? Я кажу, а у вас ще є, ні, ну я не хочу зараз ні з кого насміхатися, це так вийшло просто. От, ви не думайте, я його дуже поважаю, дуже, дуже гарно до нього відношусь, він апостол. Я кажу, у вас є ще якісь церкви там чи що? Він каже, та ні, ну церков нема, от це в мене одна, так, ну я їздю по всьому світу, проповідаю. Ну він дійсно, він так надихаючи завжди проповідає. От його на конференції звать, це саме щастя. Мало того, що ніхто не спить, ще й гроші всі віддадуть. Він потужний проповідник, такий сильний, знаєте. От. Але одна церква. Одна церква. Потужна церква в центрі Лагоса. Це столиця Нігерії. Да. Але одна церква. Одна церква. А є в мене Дах Мілс. Він, ну, коли він проповідує, ну, не стоять всі. Сидять. От, і він може проповідувати так 4 години підряд, так, 4 години проповідує, всі сидять. Деякі сплять, на них воду льють, вони сидять. От. І коли він проповідує, він завжди вчить, знаєте, от він з проповіді переходить на навчання, він вчить. У нього 6000 церквей. Як вам більш подобається? 6000. Представляєте, 6000. Я думаю, ну це може в Африці в нього так потужно. Думаю, десь там в Америці. Там, ну не можеш так бути, от, щоб везде було так. От, знаєте, і, звісно, ти приїжджаєш до нього в Африку, ну конференція, да, я виходжу проповідувати на конференції, хоча давно вже не запрошували, він каже, ну, треба англійську мову вивчити тобі. А то, каже, дуже багато перекладів. Вже з російської, на українську, на англійську, на французьку, там ще на якусь там мову, там угуру. І я проповідую, я дивлюся, сидить 6000 пастирів, тільки пастирів, 6000. Всі вони отакі книжки купляють, тільки в нього в мене тоненькі, бачите. А в нього... В нього такі широкі бокси, і там 30 книжок, 40 книжок, в мене таке 10. Так от, і він от проповідує там, розказує, розповідає, вчить. 6000 церков. І він якось каже, поїдеш, хочеш з'їздити попроповідувати в Лондон, в моїй церкві? Я думаю, ну поїду в Лондон, думаю, подивлюсь. Лондон, ж мене ж такі трошки... Спокійні. О, це ж не Африка, правильно? Там в Африці ти приходиш, там всі вау. От, я отак заходжу в церкву в Лондоні, там жіночка, пастор, да? І отак я заходжу, всі вскакують з своїх ног і кричать: «Алілуя! Бог нас сьогодні благословив!» Я думаю, чим? Вони кажуть, ось, дивись, до нас оцей пастир приїхав, це ж таке благословіння. Я, знаєте, от як я познайомився з Мілсом, з його церквами, я вирішив більше ніколи в житті в Америку в рускомовні церкви не їздить. Тому що там, коли ти приїжджаєш, всі на тебе дивляться, що приїхав з України, грошей взяв. Ось, брат, рішили ми тебе благословити, $200. А коли ти приїжджаєш в Африку, ти взагалі забуваєш, чого ти туди приїхав. Ти просто проповідуєш, і вони з тебе висасують, отак, витягують все. Да? І це і в Америці так, і в Англії так, і в Германії так. Я думаю, як ти так зробив, що в тебе всі церкви, вони всі, вау! Як ти так зробив? Що ти зробив з ними? Як ти їх запрограмував? Що вони всі отакі? А це учення, це навчання
Ісус – учитель. Його послідователі – хто? Ученики. І другого виходу нема. Шановні брати і сестри, нам треба вчитися, вчитися, ще раз вчитися, як заповідав нам Господь Ісус Христос. Вчення змінює мислення. Я розумію, що у вас і так всі люди хороші, вам сильно нічого міняти не треба. Але якщо ти стикаєшся з тими людьми, які ходять до мене в церкву, то там вчить, вчить, не перевчить. Там треба навчати. Якщо ти на африканці дивишся, та ж сама ситуація, треба вчить, вчить, вчить і вчить. І перше, це откровення, це те, що приходить в твій дух. Друге, це бачення. Якщо ти не бачиш, як відкрити церкву. Я колись сказав, я кажу, знаєте, я відкрию церкву хоч на Северному полюсі. Мені без різниці. І там буде 1000 медведів. А що так гордий ти? А що? Знаєш, коли ти бачиш, як це робиться, то ти можеш це зробити. Якщо ти не бачиш, як це робиться. Розумієш, якщо ти не бачиш, от чому потрібно приїжджати на такі семінари, просто тут сидіти, сидіти. Тому що коли ти тут сидиш, ти бачиш деталі. Амінь. З яких все будується. Все будується з деталей. Тому оце спілкування, оце навчання, навіть просто, коли ти один одному щось розповідаєш, таке, ну, здається, неважливо. А я вам скажу, в будівництві церкви важливо все. Кожна річ, вона важлива. Деталі, дрібниці, дрібниці важливі. Тому отримати повинно бачення. Тому я вірю, що якщо ти хочеш бути пастором, ефективним пастором, відкрити церкву, повірте, відкрити церкву, це в цьому немає нічого такого важкого. Можна відкрити церкву де хочеш і коли хочеш. Ткніть мені пальцем місце на карті, я вам відкрию там церкву. Але головне, щоб потім пастором цієї церкви стала людина, яка має бачення. Тому що іноді пасторами стають люди, які зовсім не розуміють, що їм робити. Вони приходять в воскресіння, проповідують, кладуть мікрофон, ідуть додому, і на наступну неділю кажуть, а що людей так мало? А що ти всю неділю робив? Я? Ну, обичайно пастора духовні, вони кажуть, молився. Кажу, не бреши. Ти не можеш молитися 6 днів. Ти ще щось потрібно, щоб ти робив. А людина, знаєте, коли вона бачить, що робити, вона робить. А коли вона не бачить, що робити, а що вона буде робити? Я ж не прийду, не сяду і думаю, що ж мені оце сьогодні зробити? Тобі потрібно бачення мати. Це бачення, це навчання. Амен. Це коли людина вчиться, вчиться і ще раз вчиться. Знаєте, є книжки. І коли хтось каже, ой, пастор, та я не читаю ніяких книжок, я тільки Біблію читаю. Ну, зря. Зря. Книжки потрібно читати. Це досвід інших людей. І, можливо, ти з книжки візьмеш одну якусь думку, але ця думка може змінити все твоє життя. Амінь. І казати, що нам не потрібен досвід, і казати, о, мені тільки Бог все відкриває, ну, це бути не зовсім розумною людиною. Нам потрібно навчатися для того, щоб мати бачення. Четверте. Що важливо для відкриття церкви? Третє, вибачте. Помазання, помазання, помазання. Що таке помазання? Це сила Божа, яка проявляється якимсь чином в твоєму житті. Вона може проявлятися в проповіді, в зціленні, в звільненні. Вона може проявлятися в зціленні душі. Вона може проявлятися в порадах, які ти даєш. Вона може проявлятися в пророцтві, в тому, що ти бачиш, який дух
знаходиться на людині. Дуже багато проявів помазання Святого Духу. Але для пастора це важливо, щоб проява Святого Духу була. Ви за мною згодні чи ні? Щоб Дух Святий діяв. В чому? Спасіння від Духа Святого. Я нікого не можу спасти. Нікого. Зцілення від Духа Святого. Звільнення від демонів. Ти не можеш ні одній людині дати звільнення від демонів. Навіть в Старому Завіті звільнення від демонів не було. Що робили з одержимими людьми? Не знаєте? Те, що ми з росіянами зараз робимо. Просто вбивали і все. Не було звільнення. Зараз з'явилось звільнення. Можна виганяти з людей бісів. І люди змінюються. Да? Але без Духа Святого ти не можеш нікого звільнити. Коли кажуть, ой, та оце там у Тищенка, ці рибцентри, оце от ці рибцентри, вони там, там взагалі там нічого такого. Ну, піди, візьми собі додому наркомана, і ти будеш розуміти мене. Хай він у тебе поживе там хоча б місяць, хай тебе Бог благословить. Якщо в тебе там ще щось вдома залишиться, скажеш, хороша все-таки він людина. От. Чому це важливо? Тому що, знаєте, я вам скажу, без помазання наркоманам послужити неможливо. От просто неможливо. Да? Ну, от представте собі, ну, наприклад, я не маю помазання на звільнення людей від залежності, але я так хочу послужити наркоманам. От я так хочу, я від всього серця хочу їм допомогти. От я хочу їм допомогти. От що я можу для них зробити? Що я можу зробити? Шприци роздати. Пункт перший. Пункт другий. Почистити їм кров. Ну, знаєте, чистять кров, кажуть, детоксикація, да? Для чого почистити кров? Ну, щоб він потім, коли почне вживати знову наркотики, щоб він себе відчував хорошо. Третє. Метадонова програма. Це коли тобі дають 150 єдиниць метадону, замінителя опіума, який людина приймає і впадав в більшу залежність, чим вона була. Все, крапка. Служіння без помазання, воно обмежиться оцими речами. Ти нічого не зробиш. Але коли ти маєш помазання, через тебе Святий Дух діє і щось в людях робить. Амінь. Тому третій пункт дуже важливий – мати помазання. Мати помазання. Знаєте, я дуже хотів, щоб помазаних людей на землі було більше. Хтось каже, ой, от ця теорія помазанників, це лживая теорія. Нет сегодня в Новом Завете помазанников. Ісуса як була фамілія? А? Я не знаю, як його фамілія була, але називала його Христосом. Що означало помазаний. Потім почали дивитись на тих, хто за ним слідує, дивляться, а в них теж помазані є. І кажуть, а вони християни. Теж що? Помазані. Тому коли кажуть, нема помазанників, то всі помазаніки. Але одна людина, вона молиться по 3 години в день, вона жертовна, вона посходить, вона слово читає, і через неї помазання Святого Духу тече. А другий цілий день в тітоці сидить. Листає оці всі речі і каже, це Бог не дійствує зараз, це раніше було. Так, понятно, не дійствує. Якщо ти не молишся, не постися, не жертвована людина, то чого він буде в тебе дійствувати? Ну я ж християнин, це просто назва. Назва. Тобі потрібне помазання. Де люди отримують помазання?
Де люди отримують помазання? Де те місце? Де місце те, де можна прийти і отримати помазання? Де це місце взагалі? Ну, ладно, ми не знаємо. Давайте подивимося на життя Ісуса Христа. Тому що життя Ісуса Христа – це не просто, знаєте, от Месія, Спаситель, Агнець Божий. Ми на нього дивимося і ним восхищаємося. Ісус був прикладом для нашого життя. Кожна людина, якщо вона називає себе християнином, тобі потрібно жити так, щоб повторювати все те, що робив на землі Ісус Христос. Ну, в мене так не вийде зціляти хворих. Ну, зціляй, як виходить. Ну, в мене так не виходить виганяти бісів. Ну, виганяй так, як виходить виганяти. Але учень – це повторювати. Якщо ти живеш і кажеш, я християнин, ну, ти нічого за Христом не повторюєш, хорош брехати. Ти не християнин? А, ні, ну, може, ти член християнської партії? Тоді в мене питань нема. Деякі люди використовують ідеологію Ісуса Христа для своєї політичної діяльності, але це нічого спільного з християнством немає. Тому що християнин – це людина, яка за Христом все повторює. Що робив Христос? Проповідував. Проповідуй. Що робив Христос? Зціляв. Зціляй. Що робив Христос? Виганяв бісів. Що? Виганяй бісів. Що робив Христос? Воскресяв мертвих. Так я не хочу пробувати. Попробуй хоч раз. Попробуй. Я один раз попробував. Вийшло. Ну тільки один раз. Так от, треба пробувати все. Ти ж учень. Що ще Христос робив? Роздавав харчі. Скажи алілуя. Благодаря місії ООН і прочим американським організаціям це помазання зараз діє в кожній церкві. Амінь. Ти скажеш, це не духовно роздавати харчі. Не треба звинувачувати Ісуса Христа. Він це робив. Амінь. О, люди приходять тільки за харчами. Так в тому та й твоя робота, щоб коли вони приходять за харчами, переключити їх на те, щоб вони не приходили більше за харчами, а приходили за Ісусом Христом. Амінь! Так от, шановні, що? Хто такий християнин? Це помазана людина, розумієте? Вам потрібно це зрозуміти, що ви помазані люди. Де отримати помазання? Де його отримати? Де його взяти? Де береться помазання? Давайте подивимося, наприклад, Ісуса Христа. В мене завжди питання, я на нього не маю відповіді. І я не знаю, можливо, хтось із вас має відповідь. Якщо маєте, я вам подарю цю книжку безплатно. Чому Христос до 30 років ніде не служив? Книжка не знайде своїх героїв. Що він до 30 років робив? Ми вже придумали, що він плотником був. Я по спільності професій, я навіть іноді фантазую, як він табуретки робив, граби. Вчився в кого? Де? В коледжі? В якому? Так от, в чому проблема? Біблія нам нічого не розповідає про життя Ісуса Христа до 30 років. Але коли Ісус ще не виганяв бісів, не проповідував, не зціляв больних, уже була людина, яка уже проповідувала. І проповідувала досить таки потужно. Звали його Іоанн Хреститель. І був він двоюродним братом нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Він ввійшов в служіння раніше.
ніж увійшов в служіння Ісус Христос. Іншими словами, служіння Іоанна почалось раніше, ніж почалось служіння Ісуса Христа. У Іоанна були вже учні. Іоанн дуже багато молився. Про них Ісус сказав, вони робили роботу, а ви в їхню роботу війшли. Да? І от Іоанн проповідує, причому проповідує не десь там в палаці культури, в пустелі біля Йордана. І помазання так діє сильно, що з усього Ізраїлю починають йти люди. Вони йдуть, ідуть, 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 ідуть. І оцей дух покаяння, сильний дух покаяння на всьому народі Ізраїля. Звідки він взявся, цей дух покаяння? Іоанн своїми учнями, вони в пустелі роки молилися за те, щоб Ізраїль був спасений. Він приходить, починає проповідувати. Люди йдуть і хочуть покаятись, хочуть спастись. Приймають один за іншим хрещення. Приймають, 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 приймають. І пробудження, пробудження, духовне пробудження в Ізраїлі, якого до цього не було 600 років. З моменту, коли помер пророк Малахія, 600 років нічого не було. А тут Дух Святий діє. Люди хочуть каятись. Отримується, як облічення на українському. Як? До кори совісті. У них щось там коїться всередині, вони нічого не можуть робити, вони приходять до Іоанна, приймають хрещення, каються. Раз, приходить Ісус. Іоанн розуміє, хто такий Ісус. Іоанн розуміє, що Ісус – це агнець Божий. Він розуміє, що це Спаситель світу. Він про нього каже, за мною йде той, хто більший, чим я. Він буде хрестити Духом Святим і вогнем. Ісус приходить і приймає хрещення. У кого? У Іоанна. І він каже, та підожди, що ти робиш? Треба помінятися. Ти ж більший, я менший. Я ж менший, ти більший. Я повинен приймати в тебе хрещення. А Ісус каже, ні-ні-ні, треба зробити все правильно. Правильно треба зробити. І знаєте, коли він прийшов на служіння Іоанна Хрестителя, на Ісуса зійшов Дух Святий. Щоб ми не казали, але помазання приходить... Наше життя від тих проповідників, які були проповідниками до того, коли ми ще проповідниками не були. Тому, коли ми приходимо на чиєсь служіння, отак, як ви зараз прийшли, і ви слухаєте пастора, який був пастором до того, поки ви ще не були пастором, на вас приходить помазання. Це неможливо відміряти лінійкою. Це неможливо взвісити на кілограми. О, я сьогодні отримав кілограм помазання. Це неможливо. Але твоє життя змінюється, на тебе приходить дух. Так от, Ісус отримав помазання на служінні Іоанна Хрестителя. А Єлісей отримав помазання на служінні Ілії. І помазання – це те, що є на землі. І це, що передається від людини до людини. Тому в чому нам важливий досвід життя інших людей? Амен. Тому що через них ми приймаємо помазання. Коли ти слухаєш проповідь помазаної людини, приймаєш її, віриш в неї, Дух Святий приходить на твоє життя. Як ще ми можемо прийняти помазання? Слідуючи. Давайте подивимось одне місце із Слова Божого. Друге Тимофія,
3 розділ, 10-11 вірш. Ти ж пішов услід за мною, наукою, поступуванням, заміром, вірою, витривалістю, любов'ю, терпеливістю, переслідуваннями та стражданнями, що спіткали мене в Антіохії, в Іконії, в Лістрах. Такі переслідування приніс я, та Господь від всіх мене визволив. Третій розділ другого послання Тимофію, про що нам розповідає? Про те, що в останні часи будуть дуже погані люди. І він каже, таких людей буде дуже багато, але ти поганою людиною не будеш, ти будеш помазаною людиною. Чому? Тому що ти пішов за мною. Як українською мовою? Подражайте. Наслідуйте мене, як я наслідував Христа, сказав апостол Павло в посланні Коринфянам. Амінь! Чому він так сказав? Тому що він хотів передати кожному з них помазання. Так, як наслідував Єлисей Ілію. Точно так же само. Тимофей наслідував Павла і отримав той же самий дух, те ж саме помазання. Знаєте, помазання – це важливо. І помазання від когось береться. Воно десь береться. Тому я вірю в важливість нашого спілкування. Я вірю в важливість оцих конференцій, оцих зустрічей. Це не обов'язково, що ти слідуєш тільки от за одною людиною. Знаєте, в цьому світі багато помазаних людей. І коли ти наслідуєш гарний приклад, той же самий дух приходить на твоє життя. Амінь, можна голосніше? Амінь, амінь, амінь. Якщо ви прочитаєте ці 10 книжок, теж якесь помазання на ваше життя прийде. Амінь! Слава Ісусу Христу! Це так воно діє, воно так працює. Воно по-іншому не працює. Людина, яка каже, а для мене пастор Ісус Христос, а для мене нет служителей, нет пастирів, нет єпископів. Всі вони такі-сякі. Я недавно написав таку коротеньку статтю в себе в Фейсбуці. Чому люди ображаються на пасторів? І такий знак питання. І потім я почав читати в українській мові, що один із обов'язків пастора – це завжди комусь докоряти. Думаю, ну якщо твоя професія – завжди комусь докоряти, ну як на тебе не образиться? 100% на тебе образиться. І знаєте, я не думав, що такими простими, добрими, гарними словами я підтяну на свою сторінку всіх ображених людей світу. Всі ви такі! А якщо пастор, а пастор є отакі, я думаю, Господи! Що я такого сказав поганого? Я нічого поганого не сказав, я просто сказав, що коли тобі людина завжди дорікає, ну каже, тобі треба це змінити, то ти можеш на нього образитися. Тому Христос на кожній сторінці Біблії каже, пробачайте, це для пастирів. Амінь. Є люди такі, знаєте, вони кажуть, для мене нема авторитетів. Я нікого не сприймаю. От у мене... Тільки не вздумайте тут амінь сказати, пожалуйста. От для мене один пастор – це мой Господь Ісус Христос. Молодці. Слава Богу. Для мене тільки Христос. Для мене більше нет пасторів, нет авторитетів. Помазання на землі. І воно передається. Воно передається через Божих людей. Амінь. І знаєте, навіть Христос, Він отримав Святого Духа, не сидячи в себе в майстерні. Хоча мог би. А де Він отримав?
на служінні, яке проводив інший проповідник. Тому, якщо проповідники стають такими гордими, що вони перестають відвідувати інші служіння, вони втрачають помазання. Нам потрібно відвідувати інші служіння. Чому? Ну, тому що там є помазання. Де взяти помазання? Помазання, воно приходить через інших людей. Ти скажеш, ой, ну, мені подобається, звісно, як Бенехін зціляє, але мені дуже не подобається, як він виглядає. А ти прийми в нього помазання для зцілення, от як виглядає, можеш не міняти зачіску, нічого. Можеш своєю залишатися. Це можна, правда, брати і сестри. Помазання зцілення взяти можна, а зачіску можна не міняти. Да, представляєш? Гордість. От Христос так захотів, щоб люди, вони звільнились від гордості. Що каже Ілія своєму помічнику Єлісею? Він каже, залишся тут. А він каже, жив Господь. Жива душа моя, пойду за тобою. Він його достав. Він за ним везде ходив. Він на осланок уже каже, слухай, що ти хочеш? Що тобі треба? Кажи, що треба? Каже, я за тобою слідю. Навіщо? Щоб сприймати, як ти живеш, як ти дієш. Знаєте, передавати помазання – це важливо, це великий, як вірно сказати, відповідальність. Чому? Тому що люди хочуть не тільки чути твої слова, вони хочуть бачити твоє життя. І він ходив за ним, щоб бачити життя, так як Тимофій ходив за Павлом, щоб бачити його життя. Так як спочатку Павло ходив за Варнавою. Не Варнава за Павлом, а Павло ходив за помазаним Варнавою. Для чого? Щоб бачити, як живе, щоб прийняти Духа, прийняти помазання. І він отримав Духа Святого. Він отримав іще в два рази більше, як Біблія каже. І він робив те ж саме, що робив Ілія. Є тут пастори? Руку підніміть. Видно, що пастор Філіп був колись військовим. Я вам бажаю мати в два рази більше, ніж те, що ви тут бачите. Амінь. І храм побудувати в два рази більше. І мати іспити в два рази більше. І проблем хай буде в вашому житті в два рази більше. І труднощів в два рази більше. О, пастор, я не впевнений, що я хочу двійне помазання. Я думаю, може мені достатньо половини того, що в тебе є. От я наполовину я погоджуюсь на половину помазання твого. Ну, це я так кажу, якщо захочеш двійне, то можеш мати. Амінь. І останнє, брати і сестри. Я гадаю, що мені потрібно завершувати, да? Стільки хвилин ще, ну скажіть хтось. Стільки? Чи вже нема? Скільки? 10. Ху! Я просто попив води. Слухайте. Помазання, воно передається. Просто скажу тобі просту річ. От просту річ скажу. Якщо ти пастор, і твоя церква, вона менша, ніж у пастора Пилипа, перестань бути оригінальним. Просто наслідуй.
просто наслідуй. Так просто наслідуй, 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 наслідуй. А потім, коли вже дійдеш до такого рівня, можеш стати оригінальним. Ну, ненадовго. На трошки. Амінь. Чому? Знаєте, помазання, воно приходить для людей, які дуже смиренні. А смиріння, воно проявляється в чому? Воно якраз і проявляється в наслідуванні. Як діти вчаться в школі. Учитель каже щось, а дитина повинна все повторити. Якщо вона не повторяє, то вона дурна. І все. Але якщо вона повторює, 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 то вона відмінник. І вона потім має вступні іспити, здає їх на одні дванадцятки. От. І вчиться в університеті, в тому червоному, Шевченка. Чому вона така розумна? Тому що вона все повторювала. Розумієте? Нічого складного, все просто. В церкві все те ж саме. Я от, знаєте, зустрічався з Йонгі Чо. Ну, разів, може, 10 за життя. Молився він там за мене, благословляв мене. Але ж, ну, я не змог дослідити його життя, щоб все повторювати. Тільки от прищурився і все. Але пастор, який зараз змінив його, пастор Ліхун, він після смерті Йонгі Чо виростив в церкву на 100 тисяч. Відкрив нові церкви. І знаєте, коли я його слухаю, він нічого не придумує. Він просто наслідує. І помазання Святого Духу діє. От представте собі на хвилинку, якби він прийшов у цю церкву, в якій 800 тисяч, і сказав: «Нова мітла по-новому мітьот!» Отак би всі встали б і сказали: «Ну, міті!» Дальше. А він сказав: «Я буду робити те, що робив доктор Йонгі Чо, і я ще й удосконалю все, що він робив». Амінь. І це помазання починає діяти. І так само люди спасаються, звільняються, так само змінюється життя у людей, так само з'являється віра. Він написав книгу про молитву, я її прочитав, вона точно така ж сама, але є ще більше деталей. Амінь. Яких не було у того пастора. Він отримав помазання. Добре. І останнє. Команда. Для відкриття церкви потрібна команда. Команда. Знаєте, хоч і є книжка Юрія Дольт-Михайлика «І один в полі воїн», но один в полі не воїн. Людині потрібна людина. Людині потрібна команда. Знаєте, якщо практично, ну, звісно, коли ти їдеш в інше місто відкривати церкву на пустому місці. Ні, я розумію, якщо ти відколов кусок від того, що в когось уже було, там правила інші. Це для них треба проповідувати не тут. А якщо ти хочеш на пустому місці відкрити церкву, в цьому немає нічого складного. Але потрібно все перерахувати і зрозуміти, що тепер тобі потрібно працювати кожен день. Такий невеличкий приклад. Поїхав я в Моршин печінку полікувати. П'ю воду, лікую, вставив собі капельницю. Я вже старий, мені 59 років. Тече все так добре. Думаю, ну стільки можна тут лежати. Поїду у Львів, подивлюсь на місто. Пішов, подивився.
Думаю, треба цю церкву відкрити. Така думка у мене з'явилась. Дзвоню одному пастору, кажу, де твій реп-центр? Він каже, там, давай переводь його у Львов. А твій де? От там. Кажу, давай теж переводь його у Львов. Вони два реп-центри перевели туди. Я послав пастиря. Все, команда є, пастир є, поєвангелізували. Я провів спеціально для львов'ян спеціальне служення. Служення звільнення від бісів. Що ви думаєте? Набігло повен зал. Знаєте, коли людям кажеш про бісів, кожен же себе зна. Він завжди починає думати. А вдруг? Сходю. Хай до мене теж. Слава Богу, нема. Пішов додому. Спокійний, да? Спокійний. І прийшли люди, покаялись. З того дня почалась церква. Зараз там уже, там, я не знаю, там 15 церков по всій Західній Україні. Це я ж послав всіх цих з Донецька. Русських по паспорту навіть. Понимаєте? Ну, вони вивчили українську мову так приблизительно, як Корчинський казав. Розмовляють там якось, да? І люди йдуть. Ось нещодавно там жінка мера була на служінні, там ще хтось був на служінні. Да? В цьому нема проблем. Ти кажеш, я не вмію пастор бісів зганяти. Не вмієш бісів зганяти, зціляй больних. Зціляти больних теж не виходить. Йо, що ж ти посовітувати? От я вам скажу, є безпроігрішний варіант. До речі, тут книжка у мене така є. Безпроігрішний варіант, я вам ще скажу. Зцілення душі. Оце всі хворі. Здорових людей душевно нема. У кожного є якась травма, рана. Розумієте? Тому, коли ти пробуєш зцілення душі, Господь, а є обітниці про зцілення душі, їх дуже багато в Біблії. Тому що коли Бог, там навіть десь одне місце, я кажу, я пластир тобі на душу прикладу і зцілю її. Розумієте, це сильна річ. А дуже людей зараз багато ображених, отвержених, людей, які мають оцю душевну біль. Ну це теж тема. Це те, що робив Христос. Він зціляв душевно хворих людей. Амінь. Кажеш, ну, я теж не знаю, як це робити. Ну, просто тоді роздавай харчі. Це теж діє. Просто роздавай харчі і проповідуй людям Слово Боже. І люди будуть приймати Слово Боже. Будуть каятися. В будь-якому місці можна провести евангелізацію. Але потрібна команда. Хто таке команда? Кілька слів, і я завершую. Помазання по-разному діє. Друге Тимофію 2:2. Що чув від мене при багатьох свідках, передай вірним людям, що будуть спроможні їх інших навчити. Івана, 5 розділ, 19 вірш. Відповів же їм Ісус, сказав, по правді, кажучи вам, син нічого не робить, не може від себе. Тільки те, що бачить, те робить. Бо що робить він, то саме і син робить. Що потрібно? Що головне в команді? В команді головне єдність. Щоб всі казали одно, робили одно і працювали на одне. Якщо це є, нема нічого неможливого для команди людей,
однодумців, які вирішили, сказали, ми побудуємо в цьому місті церкву. Вона буде потужною, вона буде впливати. На цьому місті люди будуть спасатись, будуть зцілятись, будуть звільнятись. Тут піднімуться різні служителі, сильні, благословені, яких ми теж пошлемо далі, і вони підуть далі. Не просто ми побудуємо церкву, де ми такі довольні всі будемо сидіти, ой, хорошо нам з Христом, слава Богу. Да? Ні, ми побудуємо церкву і підемо далі. Знаєте, до війни в мене було 100 церков в Росії. 100. 100. Я був вже не в'язниць 12-го року, але були церкви. Вони приїжджали на школу, вчились, все. Потім ФСБ заборонила наш рух на території України, на території Росії. І там була така тема, що екстремісти і так далі, і тому подобне. От. Я їм сказав, кажу, брати, ну що я вам скажу? Ну йдіть в інші союзи, йдіть он до Грабовенка, йдіть он, ну, язик не повернувся сказати до Ряховського. Ну, до Грабовенка сказав, все-таки фамілія надихаюча. Кажу, йдіть туди, а що я зроблю? Ну, я не в'їзний. Потім мене взагалі басманний суд города Москви заарештував заочно. Прийшло на емейл 5 аркушів обвинувального акта, написано «з найлучшими пожеланнями». От. Я розумію, все рухнуло, все впало, знаєте. А Біблія що каже? Що Євангелія ми будемо проповідати в Єрусалимі, в Самарії і даже до краю землі. І край мой забрали. Москалі. Знаєте, я в 22-му році, в січні місяці, поїхав в Європу. Отак ходю, як по Львову. Колись ходив. Ходю по Європі і думаю. Ну а що, Росію забрали? Поїдемо в Європу. Поїдемо в Європу. Я думаю, а як ми туди поїдемо? Як там відкрити церкву? Вони ж всі працюють. Для того, щоб відкрити церкву, треба багато людей, які не працюють. Тому що якщо людина не працює, в неї є час молитися, проповідувати, відвідувати людей по домам. Я думаю, як ми можемо відкрити там церкву? Потім почалась війна, і приїхало дуже багато людей, які не працюють. І ми відкрили 30 церков. Да. Я думаю, що відкриємо ще 30, і ще 30, і ще 50 відкриємо. Чому? Це воля Божа. Відкривати церкви. Друге питання. У нас завжди одна проблема. У нас проблема в пасторах. Нам хочеться бачити, щоб пастор був трошки кращий, ніж Ісус Христос. Ти скажеш, ні, не треба кращим. Що там, Ісус вже нормально. Можна таким, як Ісус, хай буде. Я тобі нагадаю, що одного разу Ісус зробив батіг і побив кучу людей в храмі. Якщо ти не читав Біблію, почитай це. У нас пастора ніхто нікого не б'є. По крайній мірі, явно. Проблема в людях, в лідерах, в пасторах. І тому, знаєте, що я вам скажу, підводячи риску? Кажу від серця, правду. Слава Богу, за таких людей, як пастор Філіп, який своїм життям, своєю родиною, своїм відношенням до фінансів, відношенням до людей, відношенням до служіння, може бути для нас прикладом.
Це дійсно дуже важливо. Чому? На землі дуже мало людей, які можуть бути прикладом. Ні, на землі дуже багато людей, які кажуть красиві слова. Їх багато. Чому я кажу, не треба слухати проповідників в Ютубі? Ви нічого не знаєте про їх життя. Нічого. Ви просто любите красиві речі. Життя важливе красивих речей. Важливіше. Тому цінуйте те, що маєте. Амен. Ми можемо перерахувати всі чотири речі, які потрібні для відкриття церкви. І потім помолимось. Перше – откровіння. Друге – бачення. Третє – помазання. І четверте – що? Команда, давайте піднімемось. Будемо молитися іншими мовами. Харба шідолоро баситира баситоро башитолоро лобрекетія. Реба хашикотолоро лобребеди ситолоро лоробати ребеди шіталая глорі. Реба шітолоро лоблески дирели ребеди шітарама синдолоро лобребеди фатрилея. Лей шія! Діалам ремене фрісу долору лору лору блески дирили ребіди шідара лара лара блеску долору лору блески дирала лара банту лору реба куто лору лору баші дирили рибату лору лору блесу долору лору блеші дей лебра башанда лара лара блеску долору лору блески дирили рибату лору лору баші дей лебра баші дира бако сото лору бреке тира бошо толо тира масито лору кото лору фау фау діалам ремене шіто лору лору блески дирили ребіде шідала лебато роло рома ханто лоро лобре бедо шегатара баха толо роба като локо то орба шата лабра бако то робро като лоро орба шіто роло робро като лоро бако то лоро бо то лоро хоу тирама сито лоро лоро блеко то робро бо шото лоро бро хото лоро рома хато лоро гета лекро туро Дух Святий, ми просимо Твого благословіння. Я даже прошу Тебе, Святий Дух, помаж сьогодні кожну людину, яка відчуває покликання бути пастором, яка відчуває покликання відкривати нову церкву. Боже, помаж своєю силою, пошли свою благодать, благодать Святого Духу. Боже, дай цю сміливість, впевненість, Боже, дай цю віру, непереможну віру, яка зможе подолати всі проблеми, всі перешкоди на шляху. Боже, благослови. Я молюся, щоб Ти дав откровення тим, хто сьогодні шукає свого покликання. Боже, я молюся, дай сьогодні жажду, жажду отримати бачення, бачення для того, щоб будувати церкву Божу. Дух Святий, благослови, благослови, дай потужні команди, прибери всяке розділення, прибери, Господи, всіх, хто мислять по-інакшому, хто бачить по-інакшому, дай нам спільні команди, які в єдності будуть будувати Царство Боже, будуть будувати Царство Боже в Україні, в світі, в Європі, в Америці. Дух Святий, зроби це в ім'я Ісуса Христа на цьому місці. Давайте піднімемо всі свої руки. Скажи, Дух Святий, я приймаю це помазання для відкриття церкви, для служіння в команді в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.